Мітинги у Жулянах та під Печерським районним судом Киба. Екс-президент України Петро Порошенко повернувся на батьківщину із Варшави. Його літак приземлився о 9:50. В аеропорту його чекали однопартійці, прихильники, журналісти та слідчі ДБР. Як зустрічали п'ятого президента, також інформація із зали суду, дивіться в сюжеті нашої Анни Мельниченко. Вранці біля терміналу А у міжнародному аеропорті Жуляни було багатолюдно. Майоріли державні та партійні прапори, а зі сцени лунали політичні гасла. Так зустрічали лідера Європейської солідарності Петра Порошенка в Україні. Коли після довготривалого очікування він нарешті вийшов до журналістів, то повідомив, що його затримали на митному контролі. Я перетинав державний кордон України в Жулянах. Заздалегідь про це повідомив. Дуже дякую 15-20 тисячам українців, які зібралися в Жулянах нас зустріти. І можете собі уявити, вони побоялися мене пускати в країну. Вони вилучили паспорт і сказали, що вони не пізнають Порошенка. Вони перевіряють, чи справжній паспорт у Порошенка. І лише десятки тисяч людей примусили їх припинити беззаконня. Затримка на митному контролі, за словами очевидців, була створена штучно, аби слідчі Державного бюро розслідувань змогли вручити підозру п'ятому президенту України. В Порошенка взяли паспорт і всім його віддавали за 20 секунд. А йому не віддавали, сказали, що на вказівку ДБР. Але потім, ну, це повне порушення закону, його не пропускали фактично, якби на офіційно на територію України. Після 15 хвилин такої затримки під тиском ЗМІ нашим вони віддали паспорт і Порошенко зміг вийти. За словами організаторів мітингу, прихильники Петра Порошенка приїхали з усіх регіонів України. Були певні провокації тут на місці. Наша охорона не догледіла і вимкнули генератор, був один момент. Були дрібні провокації серед людей, але вони були, ну, насправді незначними. Тому можна вважати, що акція є успішною. Після аеропорту Петро Порошенко поїхав до Печерського районного суду, де йому мають обрати запобіжний захід у справі щодо постачання вугілля з окупованих територій Донбасу. Засідання суду замість 11-ї години розпочалося на годину пізніше. Адвокатам лідера Європейської солідарності надали документи для ознайомлення. І суд пішов на двогодинну перерву. Подівом ми дізналися, що у нас Зеленський призначив мені безкоштовного адвоката. І, на щастя, ця людина виявилася порядною і сказав, що його, цього юриста, збиралася влада використати в якості провокації. Тим часом під залою суду зібралися сотні однодумців Порошенка. Колишній політв'язень Роман Сущенко вважає, що суд над екс-президентом – спроба реваншу проросійських сил. Сьогодні насправді відбувається тут історична подія. Спроба конкретного застосування репресивної машини і політичної репресії. Саме тут я сьогодні разом з дружиною, разом з прихильниками п'ятого президента Петра Олексійовича Порошенка. Тут присутня вся Черкащина. За дві години адвокати Петра Порошенка Ігор Головань та Ілля Новіков повинні були вивчити 9 томів документів у справі. Адже до цього ні від прокуратури, ні від Державного бюро розслідувань отримати їх не вдалося. Засідання у справі продовжується. Анна Мельниченко, Аніта Копиленко. Новини «Правда» тут.